Убивство черкаського журналіста Вадима Комарова і досі не розкрили. За майже 2 роки в поліції допитали близько 2000 осіб і провели 25 судових експертиз. А також відпрацювали понад 40 тисяч файлів із камер відеоспостереження. Про це на запит видання ЗМІ CKUA розповіли в обласній прокуратурі. Нагадаю, напад на Вадима Комарова стався 4 травня 2019 року. Тоді він отримав кілька ударів по голові важким предметом. Вадим Комаров переніс 2 операції, однак із коми так і не вийшов. Фотороботи ймовірного нападника у поліції оприлюднили лише у день смерті журналіста.